Всіх вітаю! Мене звуть Кіяшка Тетяна, я з України. Я малюю в техніці петриківський розпис. Цей вид народного мистецтва виник в Центральній Україні, на моїй рідній Дніпропетровщині. Я дуже люблю навчатись, і на одному з тренінгів нас запитали, яка є ваша місія? Я над цим ніколи не замислювалась, та зараз відповідь прийшла дуже швидко. Зараз моя країна воює, і я не можу і не хочу про це мовчати. Росія підло напала і вбиває старих і малих, і ця біда торкнулась кожної родини. Я вимушена була виїхати, рятуючи найдорожче, що в мене є, мою дитину. Європейці зустріли нас як рідних і в Польщі, і в Нідерландах, де ми зараз знаходимось. Я тоді не знала мови, і щоб хоч якось висловити свою подяку, я намалювала картину сім'ї, яка нас прийняла. Тоді я зрозуміла свою місію. Розказувати через свої малюнки про мою Україну, про її мистецтво, про її людей, про її чудову природу. Я хочу привітати всіх учасників і організаторів конкурсу Golden Time Talent і побажати всім успіхів у вашій творчості. І нехай переможе кращий!